Вірити в м'ячик антистрес? А я вірю в болгарську валеріан від Софарма. Жорстоке вбивство 37-річного Ігоря сколихнуло Одещину. Його викрали і поховали живим. Я, відверто кажучи, була шокована, тому що це дуже звірське вбивство. І ще такою смертю безтолковою. Це страшно. Це дуже страшно. Тиждень чоловіка шукали сотні людей. Родичі, поліція та волонтери просто збилися з ніг. Ми їздили по дачах, поблизу його дому, шукали в покинутих будівлях, у лісопосадках, але ніде його знайти не могли. За 6 днів у лісопосадці побачили підозрілий насип. Зверху була свіже викопана земля. Коли його викопували з ями, він був накритий капюшоном. І руки в нього були біля лиця. Він був згорнутий у позу ембріона. Експерти встановили, Ігор дихав ще день після того, як його закопали. Поліція сказала, що ще до понеділка найімовірніше його можна було врятувати, що він був живий. Під варту одразу взяли колишнього тестя та свояка Ігоря. Але родичі загиблого впевнені, керувала всім його колишня дружина. Вона з'явиться в нашій студії, а поліграфолог розкаже всю правду, яку виявив детектор. Резонанс на Одещині. Заживо закопаний. Хто справжній замовник вбивства? Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов. Здравствуйте. Жорстокість, з якою вбили 37-річного Ігоря, шокує. Родичі і друзі загиблого хочуть, аби всі учасники цього злочину понесли покарання. З таким проханням до нас і приїхала Марія, кума вбитого. Давайте запросимо її до студії. Марія. Важко дібрати слів, бо вбито було вашого родича вкрай жорстоко і такий спосіб, то прийміть наші співчуття, перш за все. Дякую. Сьогодні ви тут задля того, аби знайти справедливість. Да. За вашою версією, хто міг так жорстоко розправитися з Ігорем? Я вважаю, що це в цьому винна цивільна його дружина Марина. Чому підозра ваша пала саме на неї? Тому що це зробили її родичі. Угу. Я вважаю, що вона теж причетна до цього, тому що це твої рідні, неможливо не знати і неможливо не здогадуватися, угу, що це винні вони. Пробачте, але я все ж таки хочу уточнити, кого з її родичів ви маєте на увазі? Її батько, ага, її брат, її співмешканець та її дядько. То це найближчі родичі? Так. А їх всіх було затримано? Затримали та сидять в СІЗО тільки двоє. Угу. Двоє знаходяться під домашнім арештом. Ви наполягаєте, щоб вони усі були під вартою? Так, я враховую те, що вони всі причетні до цього злочину. Вони всі повинні понести покарання. Будемо розбиратися, а поки що давайте звернемо увагу на екран, аби зрозуміти, яким був Ігор. Душа компанії, щира душа, найкращий шахіст. Таким запам'ятали Ігоря його друзі. За півтора року шахових тренувань він зайняв друге місце на приз країн Подунав'я – Румунія, Австрія, Німеччина. У нього був математичний склад розуму. Він постійно щось рахував. Міг подумки перелічувати. У 16 років почав працювати, щоб допомагати батькам. Оскільки він був інвалідом без однієї нирки, він себе показував взагалі як роботяга. Всі про нього відгукуються тільки позитивно. Навіть у нього рука була поламана, то він у гіпсі працював, щоб прогодувати сім'ю. Він великі ці візки возив, дуже тяжко працював фізично. Якщо з роботою Ігорю завжди щастило, то з жінками не дуже. Він жив усамітнено до 35 років, допоки не зустрів Марину.
узяв жінку з двома дітками і народили третю дитинку. Завжди такий турботливий тато. Про зникнення Ігоря в Ізмаїлі говорили на кожному кроці. Сподівалися, що чоловік ось-ось повернеться. Але новина про його страшну смерть шокувала всіх. Судячи з того, скільки людей прийшло на його похорон, воно саме за себе свідчить. Понад 200 – це справді. І всі засмучені через це. Знаючи Ігоря як людину добродушну, такої смерті він не заслужив. Марія, як ви і звідки ви дізналися про те, що Ігор зник? Мені повідомила його цивільна дружина Марина. Вона мені подзвонила в понеділок і сказала, що вона не може до нього дотелефонуватися. Я говорю, а що трапилося? Вона мені сказала, що була в нього вдома, але його там нема. Він залишив всі речі і кудись попав. Це сталося у понеділок. Вас повідомила дружина Ігоря, а о котрій? Це було близько 12-ї години дня. Скільки його не було на зв'язку, за її словами? За її словами, вона не могла до нього додзвонитися з 30-го числа неділі. То так надовго він до цього не зникав? Ні. Ну, за її словами. Але я знаю, що він міг піти до друзів. Ага. Це таке було. Нічого страшного в цьому не було. Він міг піти, потім з'явитися вдома. Коли ви дізналися, що Ігор начебто зник, ви особисто пішли його шукати? Ми пішли його шукати після того, як дізналися, що батьки Ігоря подали заяву в поліцію. І як ви шукали? Ми шукали його на дачах біля дому, на заброшених домівках. Його шукали також на полях, на лісопосадках, у кінці городу. А до зникнення чи бачили ви Ігора? Я бачила його у суботу. То за день до зникнення? Так. А в якому гуморі він був тоді? Він був в хорошому гуморі. Я зустрілася з ним, я привіталася. Він був зайнятий, він працював, тому він сказав, я пішов, я трохи зайнятий. То нічого підозрілого в його поведінці ви не помітили? Ні. І скільки тривали пошуки? Пошуки тривали до суботи, до 7 травня. А, то майже тиждень. Так. А хто знайшов, зрештою, тіло Ігоря? Тіло Ігоря знайшли поліцейські. Де саме? Вони знайшли його в лісопосадці за містом, за селом Броска. Ось зараз на відео ми бачимо місце, де знайшли тіло, так? Так. Коли ви, Маша, дізналися, у який спосіб було вбито Ігоря, якими були ваші відчуття? Я не могла це прийняти, бо це просто по-звірячому зроблено. Я була просто шокована, я не сподівалася. Резонанс на Одещині. Кума Марії закопали живцем в ямі. Через 7 днів чоловіка знайшли в лісосмузі. Підозру висунули 4 чоловікам. Всі вони знали Ігоря. Та Марія вважає, що цивільна дружина теж причетна до вбивства. Чи могла вона замовити вбивство свого колишнього коханого? Всю правду про моторошний злочин розкриє детектор брехні. Пів ринку знало, що ти погрожувала Ігореві. Саме ти. Тебе вивезуть і не знайдуть. Він вам не подобався? Ми бачимо, що конфлікт в сім'ї був. І конфлікт відкритий. Цього не було. Приїжджала сіра машина, «Жигулі». З неї вийшло 2 людей. Після цього Ігор зник. А на момент зникнення у вас ключі були? Так. Чому ти мені цього не сказала? Чому? Чому ти збрехала? Ну ви ж усвідомлюєте, що саме ви стали причиною смерті Ігоря. Скажіть, будь ласка, що робить автомобіль вашого чоловіка біля подвір'я Ігоря? Ігоря в лісопосадці закопали через відносини із вами? Тільки реальні історії та соціально важливі теми у головному ток-шоу «Говориться країна». Підписуйтесь на YouTube-канал 1+1, аби не пропустити нових випусків. Ставте лайк та залишайте коментарі під відео. Ти не один. З тобою «Говориться країна».
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30. Коли тіло Ігоря знайшли, дружина Ігоря телефонувала вам? Ні. Жодного разу? Ні, вона перестала телефонувати всім. Ну, практично всім. Проте вкрай цікаво, якою була її поведінка ось протягом тих 6 днів, коли шукали Ігоря за вашими спостереженнями. Вона нам телефонувала. Вона просила не шукати його. Чого? Вона казала, мені здається, що треба подивитися навколо його будинку в покинутих оселях. Можете приїхати і допомогти. Я і мій чоловік подивитися. Ми приїхали, ми обшукали всі двори в покинутих будинках. Там його не було. Потім за день вона знов телефонувала. Каже, треба його пошукати за містом у лісопосадках за полем. А ще в той час, коли ми ходили по покинутих дворах, мені здалося, що вона щось знає, але мовчить. Чи свідчить ось така поведінка і такі прояви поведінки про те, що жінка, ймовірно, може бути причетною до вбивства Сергія? Ну, не знаю, наскільки причетною, але те, що вона знала більше, ніж говорила, це очевидно. Уявимо собі так, що щось відбулось, але це її близькі люди, родичі, співмешканець, батько, наскільки я розумію. Ну, вона могла знати про це, але приховувати саме їх причетність до цього злочину. Тому вона могла таким чином себе поводити. Ну, могло здаватися, що вона, ну, нібито брала участь у злочині, але вона просто могла про нього знати і не повідомляти правоохоронним. Контролювала сам процес. Можливо, приховувала певні сліди. Аби не йшли туди, куди не треба. Це теж можливо. І, можливо, вона може ініціювати це не тільки для того, щоб відвести увагу від цього, а ще є відчуття провини. Вона може це робити, тому що це її діалог з самою собою. А та Марина, дружина Ігоря, вона живе зі своїми батьками, з братом? Ні, вона живе з матір'ю, батьком, вона живе зі своїми дітками, і брат живе окремо. Окремо. Так. То все ж таки, та частина людей, на яких пала ваша підозра, вони живуть під одним дахом. Так. Марина, яку підозрюють у замовному вбивстві свого колишнього чоловіка, сьогодні теж з'явиться у нашій студії. Через що вона могла так вчинити? Кого вона може приховувати? І зрештою, що сьогодні доведе детектор брехні? Саме в ці хвилини Марина проходить тестування на поліграфі. Ну, а зараз до нашої студії вийде Надія. Її чоловіка було затримано за підозрою у вбивстві Ігоря. Начебто він один з тих, хто міг закуповувати Ігоря живцем. Проходьте, будь ласка. Доброго дня. Здравствуйте. Мій чоловік ні в чому не винний. І дочка також не винна. В цьому що сталося? Прошу влаштовуйтесь, будь ласка, будемо з'ясовувати. Ви мати Марини. Так. Колишньої дружини Ігоря. Да. І вашого чоловіка було затримано. Він і зараз затриманий. Давайте з вашого чоловіка почнемо. Чому тоді його затримали? Вони його забрали в суботу, побили. Слідчі. Побили йому лице, побили глаз. Примусили, напевно, говорити. То ви переконані, що вони вибили з нього ці погляди? Вибили. Після цього його повернули додому? Ні. Скажіть, чому все ж таки ви переконані у тому, що він не може бути причетний до цього вбивства? Вони вдома були, вони не їздили туди. Ви теж були вдома? Я теж була вдома. В суботу, в неділю? Я в суботу була на роботі цілий день. Ну, бачите, а звідкіля ви знаєте, що вони всі були саме вдома? І ну, вони збирались на роботу 7 часов ранку. Ну. Їх приїхали, забрали. Добре, якщо ви вважаєте, що це не вони, то за вашою версією, хто це міг зробити? Я не знаю, з ким він спілкувався і як він, де він ходив. А ви з Ігорем взагалі були знайомі? Ну, ми так. Як так? З Ігорем, якби. А скільки вони з вашою дочкою прожили? 3 роки.
І що, ви вкрай поверхнево його знаєте? Ну, я з ним не сильно спілкувалася. Чому? Ну, були стосунки нехороші. Ну, добре, а що вам перешкоджало з ним спілкуватися? Ну, він такий був. Який? Скритний, не общався. Драсі, до свидання. Але ж 3 роки ваша дочка зустрічається, живе сім'єю, з чоловіком, народжують дитинку, дарують вам онука, і ви нічого не знаєте про свого зятя, не можете навіть його охарактеризувати, крім того, що він вкрай закрита людина. Щоб жінка так поставилася, потрібно, щоб їй не подобався чоловік. Бо якщо у вас єдина донька, вона живе з чоловіком, народжує дитину, ви нічого про неї не знаєте, так не буває. Або ви щось приховуєте, або він вам так не подобався, що ви їм не цікавились, і ваша донька про нього вам не розповідала. Не розповідала. Він вам не подобався? Ну, якби такі стосунки в нас були ще до цього. Так, а через що? Що їх зіпсувало? Це було по роботі. Він там нецензурною лайкою просто... Вас обклав? Так. Да. За що? Поругав. Він перекинув товар і... Ну, і ми з ним зцепилися за це. Давайте спробуємо пригадати. Ось протягом тих 6 днів, коли тривали пошуки Ігоря, як поводився ваш чоловік? Ніяк, як обично. Він брав участь у пошуках? Ні, він був на роботі. Дочка приймала. Протягом 6 днів? Так. Да. То він десь вахтово працює? Кожен день, з 8 до 8. Але ж він повертався додому? Так. Да. Так. Син ваш? Він теж був на роботі, він експедитором роботав. Теж з 8 до 8? Ну, в нього був ненормірований графік. Він міг і в 12 приїхати, і в 11 приїхати, і в 10 приїхати. А дочка ваша? Вона позвонила йому в неділю. Це було в 5 вечора. Вона набрала, він сказав, що він йде додому. Потім вона проміжуток цей розчитала, скільки времени підходить додому. Вона набрала, він вже був відсутній. Зв'язку вже не було? Вже зв'язку не було. Так, і що вона стала робити тоді ввечері? Вона пару разів ще позвонила, потім набрала його маму. А ваш чоловік ось саме в той момент, він де був? Вони були на трасі, вони ремонтували там фуру. Вони це хто? Ну, син мій, чоловік і там ще хлопець. Ага. То вас там не було на тій трасі? Ні. Так. Вони вам сказали, що вони були на трасі і ремонтували автівку? Так, вони приїхали всі в мазуті, грязні. А коли того дня чоловік і син ваш з'явилися вдома? Ну, Минут 20-11-го. То пізнім вечором? Пізнім вечором. А в якому вони були стані, окрім того, що руки їхні були в мазуті? Як обично. Приїхали вони, щось шутили, щось сміялися, не знаю, що вони там. Вони зайшли, якби щось розказували. Ексклюзивні подробиці резонансного вбивства. Мій чоловік не причетний до цієї трагедії. Коли все сталося, він ремонтував фуру на трасі. На цьому наполягає Надія, колишня теща закопаного живцем Ігоря. Але що вона може не договорювати? Яку правду викриє детектор брехні? Що в студії розповість її дочка Марина? Чи є вона замовницею вбивства? Півринку знало, що ти погрожувала Ігореві. Саме ти. Тебе вивезуть і не знайдуть. Ми бачимо, що конфлікт в сім'ї був. І конфлікт відкритий. Цього не було. У чому мене звинувачують? У тому, що я перша почала його шукати, та як дружина вдарила на сполох ще в неділю. Приїжджала сіра машина «Жигулі». З неї вийшло 2 людей. Після цього Ігор зник. А на момент зникнення у вас ключі були? Так. Чому ти мені цього не сказала? Чому? Чому ти збрехала? Ну ви ж усвідомлюєте,
стверджуєте, що саме ви стали причиною смерті Ігоря. Кажіть, будь ласка, що робить автомобіль вашого чоловіка біля подвір'я Ігоря? Скажіть, кого-небудь налякати Ігоря ви просили? Пані Надія, чи знаєте ви, що більшість друзів Ігоря припускає, що ваша дочка все ж таки може бути причетною до злочину? Не може бути вона причетною. Як ви вважаєте, тим не менш, чому люди так думають? Не знаю. Вона не може бути вона причетною, тому що він общався, він допомагав дитині. Він все, що треба було, вона казала, він все купляв. Тепер вона сталася ні з чим. Дитині немає ні памперсів, ні молока, ні нічого. І якби для дитини помощі немає. Пані Надія має в цьому рацію. Чи не так, Марія? Так. Тоді яку мету переслідувала Марина, беручи участь в цьому вбивстві? На мою думку, можливо, через будинок. Бо спочатку вона хотіла приписати там двох дітей від першого шлюбу. Не вийшло їх приписати. Потім хотіла спільного сина Ігоря з Мариною приписати. Також не вийшло приписати. І виходить, що вони залишилися ні з чим. Ну, тобто навіть ось спадщина. І саме це вбивство могло бути помстою, чи що? Можливо, вони сподівалися на те, що його ніхто не знайде. Ви розумієте, якщо б не знайшли і не дізналися, хто це зробив, Ігореві батьки допомагали б усім, чим тільки могли. І дитині, і Марині, і вона б залишилась жити в цій хаті. Почекайте, як Марина могла заволодіти тим будинком? Дитину. Спільна у них дитина. Так дитина там не була прописана. Ні, ну спадщина ж на майно відкривається незалежно від того, хто прописаний, якщо по закону. Від батька до дитини. А він офіційним батьком був? Так. Да. А, він був. Ну, тобто, ну, така схема можлива, але вона дуже складна і дуже тривала. Розумієте? Це могло зайняти і декілька років. Кума Ігоря припускає, що мотивом вбити чоловіка для його жінки міг стати будинок і фінансова підтримка батьків покійного. Однак експерти мають сумніви. Кому належить автівка, в яку напередодні загибелі сів Ігор? Скільки людей причетні до його вбивства? До кого Ігор ревнував свою Марину? Розгадка резонансного вбивства незабаром. Марина могла дійсно брати участь у тому, щоб прибрати Ігора. Так, принаймні, вважає наш наступний герой. Андрію, виходьте, будь ласка. Надю, що за цирк? І в ринку знало, що ти погрожувала Ігорові. Саме ти. Тебе вивезуть і не знайдуть. Я такого не казав. Про це не тільки він мені казав. У вас є запис? Так. Хто на тому записі? На цьому записі Сергій ТСБшник. Ігор йому казав, що ти Ігорові погрожувала, що його вивезуть і не знайдуть. Я з Ігорем не могла про таке вести мову. Надю, а магазин? Давайте сідайте і продовжуйте. Прошу. Поряд із ринком є магазинчик. Так. І в тому магазинчику Надія з Ігорем скандалили. Коли? У якому магазині? Поряд із ринком. Ходили до того магазину разом з Ігоревими батьками. Продавщиця підтвердила про те, що ти погрожувала. А як давно той скандал був? За тиждень, а може і два до зникнення. Я в магазин ніякий не ходила з Ігорем. Так, я в февралі місяці останній раз з ним общалася. Він стояв на 100-метровці з тачкою. І не... А що продавчиня тоді погоджується? Я не те з ним в магазині не була. Давайте, ось ви привезли той аудіозапис. Ну, послухаємо. Так, будь ласка. Прошу, дайте нам. Скажи, будь ласка. Что, как Игорь тебе говорил? Игорь мне подошел, когда мы сидели, и говорит, что если мне это самое... А, сейчас, носим, как он мне с ним... Мы с ним сидим,
Если вдруг какие-то возникнут проблемы, тебя могут просто вывести и все. Это сказала Надя. Это мама. Мама Марина, да. Если какие-то возникнут проблемы, то его просто вывезут. Это мама Марина. Да. Вот так он. Это он мне сказал. Это он разговор. Это да, был разговор между мной и с Игорем, да. А когда это было? Это где-то, может быть, неделю, может, три дня, три-четыре назад. Ну, я так не могу вспомнить точно. Я говорю, что ты такой нервный ходишь? Он говорит, да я вот такие проблемы у меня там туда-сюда. Я говорю, что она меня уже достала, это самое. Это с его слов было сказано, это не с моих слов. Ну, понятно. То я хочу пояснити, це від чим Ігоря розмовляєте зі своїм колегою з ринку, так? З нашим колегою, так. З колегою Ігоря, так. Я хочу тут зауважити, якщо чесно, ось цей аудіозапис, який ми щойно прослухали, він остаточно взагалі-то не доводить факт погрозу з боку Надії, тому що він би довів, якщо б на тому запису був голос Надії, яка погрожувала б, тоді дійсно це було б доказом. Я з вами згодний. А тут одна людина щось переказує іншій людині. Я розумію, що, скоріше за все, така розмова якась була. Але її треба встановити від тих осіб, які її безпосередньо чули. І вони повинні дати ці показання слідству, і тоді слідство повинно перевірити і цю версію також. Але я схильний до того думати, що підґрунтя якесь є для такої розмови, оскільки ми бачимо, що конфлікт в сім'ї був, і конфлікт відкритий, і конфлікт затяжний. Сама Надія про нього особливо не хоче розповідати, скоріше за все розуміючи, що там, якщо ми почнемо розкопувати це, то може виплисти ще більше проблем. Тому і виникає логічне питання. Якщо він вам казав про те, що Надія йому погрожувала, то, скоріше за все, він би міг вам сказати про те, а чого саме вона йому погрожувала. Розумієте, Ігор був тією людиною, яка... Він усі свої проблеми старався вирішити сам. Він міг сказати, мені погрожують, але я вирішу цю проблему сам. Ну, почекайте, всі знали, що був у Ігоря конфлікт з родичами? Так. А який конфлікт? На той момент, коли Ігор тільки познайомився з Мариною, так. Я мешкаю в будинку, де жив так. Ігор. Тижнів два ми жили разом. Я проти Марини нічого не маю. Конфлікт у них уже потім почався. Суть була в тім, вона мені бреше. Вона, Марина, каже, постійно мені бреше. Я з нею жити не хочу. Я з нею не житиму. Ось ми почули від пані Надії, що конфлікт між Ігорем і Мариною виник набагато пізніше, ніж конфлікт між Ігорем і пані Надією, тому що вони щепилися ще на ринку. Тому що Ігор, за словами пані Надії, не так якось розвантажив овочі, щось там опрокинулося і вони щепилися. Мечня. І відтоді взагалі між ними ворожнеча, а потім згодом Ігор знайомиться з Мариною, виявляється дочкою пані Надії, вона, коли бачить його на порозі свого дому, відразу викреслює, взагалі нічого спільного мати не на хоче. На той момент я жив в Ігоря. Надю, ви ж приїздили в гості, спокійно шашлики їли, пили, і нічого не було. А чого-то не було. Спілкувалися все ж таки? Ми спілкувалися, але не так, щоб... І неодноразово це було. І я був присутній. Я ж тоді жив в Ігоря. Було таке? Було. Ну так а чого ж ви тоді мовчите? Ви нас запевняєте взагалі в зісуру у зворотньому. Тому що приховує справжню причину проблеми. І насправді в цій причині, скоріше за все, є підґрунтя того, що відбулося. А нам розказують казочку про те, що я вже 5 років його не любив. Це неправда. Що відбулося, чому вони розсталися, чому Марина обманювала, як каже його друг, постійно. І в чому вигода убить? Тому да. Вигідно. Ви не одружені були? Ні. При тому Ігор офіційний батько. Так. Да. Чому? А чому вони не одружилися? Да. Я не знаю. Ну як не знаєте? Може ви знаєте, хотіла вона заміж? Вона хотіла за нього заміж, але він не хотів. Коли вона питала, коли ми з тобою розпишемося, він казав, тобі що, погано живеться? То він не хотів. Ні, він не хотів. До останнього. Коли вона була вагітною, він не хотів. А вона хотіла розписатися до пологів. 3 роки вони прожили. Хто був ініціатором розлучення?
він якби позвонив, сказав, щоб ми забрали її додому. На підставі чого? Через що? Я спитала, вона сказала, ми поругались. Ви телефонували йому? Телефонувала йому, питала. Він мені сказав, заберіть її додому, бо буде лихо. Щодо автівки, може, все ж таки родичів пані Надії було затримано на підставі цієї автівки? Так. По відеокамерах навколо будинку, навколо кварталів, де Ігорів будинок, були переглянуті всі відеозаписи. Давайте звернемо увагу на екран. Камера зафіксувала саме останній. Камера зафіксувала останній момент, коли він був живий, пройшов додому. Ми, сусіди, бачили, що машина під'їхала. Але вона під'їхала, оминаючи ці камери, оскільки його колишня дружина знала, що тут встановлені камери. І так же машина і виїхала. Ця камера її не зафіксувала. Скажіть, будь ласка, що робить автомобіль вашого чоловіка біля подвір'я Ігоря? Ну, я так поняла, що він дзвонив і просив, щоб вони приїхали, він хотів побалакати. Хто з ким? Ігор хотів побалакати. З ким? З моїм чоловіком. А ви звідкіля це знаєте? Ну, це вже потім нам сказали. Хто? Ну, син. Ви ж до цього нас запевняли у тому, що в той час ваші чоловік і син були на трасі і ремонтували автівку. Ні, це було вечором, пізно вечором. Пізно ввечері це у котрі? Вони в це время грузили дома мусор, вивозили. Я не розумію, де вони були? Фуру ремонтували, чи де вони були? Чи у подвір'я Ігоря, чи вони сміття вивозили? Вони вивезли сміття, потім поїхали. У котрі вони вивезли сміття? Десь було це... В 5 часов десь було. То я вас і питаю, чого вони там робили? Я не знаю, що вони там робили. То вони там були? Ну, були, ну, навірно. То якщо камери в той час вони не ремонтували? Ні. Вони прикотили прицеп додому, віддали сусіду, сіли в машину і поїхали на трасу. То вони це робили вже після того, як зустрілися з Ігорем. А вони це хто? Ну, чоловік і син, і там ще один хлопець. Як його звуть? Максим. Хто це? Вони колеги по роботі з чоловіком. Це вбивство могло бути все ж таки спланованим і через ревнощі, зокрема. Так, принаймні, припускає друг Ігора Артем, якого я запрошую до студії. Виходьте. Добрий вечір. Так, я от, Артеме, хочу у вас спитати, хто і до кого ревнував? Ну, наскільки я знаю, той Максим був новим хлопцем Марини. Він не був парнем. Ну, як? Той самий Максим, який ви сказали, був колегою вашого чоловіка? Так. Так він був колегою вашого чоловіка чи новим обранцем? Ні, в нього є сім'я. Так це ж не забороняє йому бути коханцем вашої Марини. Ні. Так чому ні? Чому ні? Вони просто дружили, ну, якби коханцем він не був. Ну, чому ви схиляєтеся до того, що той Максим був чи обранцем новим Марини, чи коханцем її? Ну, по-перше, конфлікт Ігоря з Мариною. Те, що вони розсталися на ґрунті недовіри. А по-друге, з їхнього боку спочатку був батьків друг. Потім родичем став, потім взагалі не зрозуміло ким. Що означає родичем став? Ну, не знаю. Отак ось. Це означає, що Марина представила цього Максима як родича. Вона мені його представила? Я коли питала, вона каже, наш родич приїхав із Миколаєва. Я йому допомагаю робити документи як тимчасово переміщеній особі. Ігоря могли закопати живцем через ревнощі. Таку думку висуває друге колега загиблого Артем.
У Марини, виявилося, з'явився коханець. Вона приховувала цей факт, а після чергової сварки чоловіка знайшли закопаного живцем. Що сталося напередодні зникнення та вбивства Ігоря? Свідчення тієї самої Марини, яка першою забила на сполох про зникнення Ігоря. Чи є вона замовницею вбивства чоловіка? Які висновки зробить поліграфолог після дослідження на детекторі брехні? У чому мене звинувачують? У тому, що я почала першою його шукати? Так, як дружина вдарила на сполох ще в неділю. Приїжджала сіра машина, «Жигулі». З неї вийшло двоє людей. Після цього Ігор зник. А на момент зникнення у вас ключі були? Чому ти мені цього не сказала? Чому? Чому ти збрехала? Цього не було. Ну ви ж усвідомлюєте, що саме ви стали причиною смерті Ігоря. Як часто ви сварилися з Ігорем після розставання? Скажіть, кого-небудь налякати Ігора ви просили? Так, Артеме, ваша версія, хто може бути причетним до вбивства Ігоря? Ну, тут можуть бути ревнощі. Але як підмовити ще трьох людей, щоб це все скоїти? Мотив. Давайте так, докладніше нам розкажіть, хто кого міг підговорити, підмовити і хто міг керувати цим процесом. Ну дивіться, ще десь у четвер чи в середу я питав у Марини, що там щодо Ігоря. Вона каже, під'їжджала машина, виходило 4 особи, 4 хлопців. Побалакали, він зайшов. Після цього я зателефонувала, він сказав, що лягаю спати. Це вона мені сказала, тоді його ще не знайшли. А що за четвірка виходила? Вона не сказала. Тобто, а я по-іншому вам скажу. Скажіть. Мені Марина зателефонувала в понеділок. Годині о 9-10 ранку. У тебе Ігоря немає? А я кажу, що він у мене робив би. Ось до нього приїжджала сіра машина, «Жигулі». З неї вийшло двоє людей, років по 30, коротко підстрижених. Після цього Ігор зник. А звідкіля вона знала, що до Ігоря проїздив хтось? Дивилася в камеру. А нібито камери чи сусіди сказали, ось цей момент я. А тому про цих двох, що двоє хлопців, коротко підстрижених. Ну, коли вийшов у вівторок на роботу, тобто вже півринку знало, що Ігор зник. І коли почали озвучувати версію, що до нього приїжджали... На відеокамері були ті «Жигулі»? Так. Були? Так. Давайте ще одну версію вислухаємо. Увага на екран колеги Ігоря. Ігор пропав. Ігор зник 30 квітня. Апреля? Не ночував уже вдома. І знайшли його 5 чи 6 травня. Вона буквально в понеділок уже почала обдзвонювати. Марина була дуже спокійна. Коли вона спитала в мене щодо Ігоря, де він подівся, я їй теж зустрічне запитання поставив, кажу, а де ж він дівся? Можеш навіть не телефонувати, каже. У нього телефон відімкнений. Він у неділю зник, а до цього десь у вівторок чи четвер він... Сидів і плакав. Я в нього питав, а він каже, та, сімейні проблеми. Останнім часом він щось не доказував. Кажуть, що нібито бачили, що вбили його родичі його дружини. Кілька разів я бачив, що вона підходила до Ігоря, просила грошей. Він давав їй гроші. Далеко вони були від мене, але було чути, що вони лаялися. Чесно кажучи, от із того, що хлопці розповіли, і зараз почув, у мене більше враження інше, що вона дійсно намагалася перший час розібратися, що сталося і де він подівся. І, скоріше за все, оця, що вам сказала двоє людей, вам сказала троє людей, це от як вона інформацію знаходила, вона її отримувала, вона її трохи відізнала. Транслювала. Так, це схоже на те, в який момент вона зрозуміла, що відбулося. У мене навіть більше питань зараз до Надії. Надія знає, що Ігор пропав, вона не розмовляє, вона знає, що її чоловік і син з ним зустрічалися напередодні того, як він пропав. І вона тиждень не розмовляє з ними. Вони фактично останні, хто його бачив. Женюш, ти знаєш, пиріжечками торгує? Катину маму, так? Так.
От вона стверджувала, що на власні вуха чула, як Ігор особисто тобі казав. Що ви від мене хочете? Я віддам вам усе. Цієї розмови не було. Я її запитаю. Давайте зараз послухаємо один аудіозапис. Будь ласка. З мамою Марини він сварився на ринку. Ігор каже, що вам від мене ще треба? Я вже вам все віддав, і гроші, і долари. А сьогодні я розмовляла зі своєю мамою. Вона каже, що біля опорного пункта, біля ринку. Марина з Ігорем дуже довго розмовляли і теж сварились. В той день, коли він зник, правильно? Так. І розкажіть про сім'ю Марини. Що ви про них знаєте? Знаю, що працювали на ринку. Як сім'я неблагополучні. Постійно в боргах. То Ігор вам потрібен був за гроші? Цього не було. Я не просила в нього гроші. Чи хотіла Марина смерті колишнього? Чи знала, що її закопують живцем? Результати тестування на детекторі брехні покажуть правду у тій резонансній справі, яка сколихнула Одещину. Давайте запросимо до студії ту саму Марину. Виходьте, будь ласка. Здравствуйте. Поясніть мені, будь ласка, у чому мене звинувачують? У тому, що я перша почала його шукати? Так, я як дружина вдарила на сполох ще в неділю. Я просто не могла нікому додзвонитися. Марино, чому ти почала тривогу? Стривай, я скажу. У тому, що мені в понеділок почали дзвонити, бо він на роботу не вийшов. Чому ти не сказала, що це твої батьки? Тато, брат і решта. Чому ти не сказала, що вони приїжджали? Чому ти сказала, що сусідка не бачила, хто приїжджав? Женя, коли мені сказала, я в той самий вечір запитала тата, а чому ти мені цього не сказала? Чому? Чому збрехала? Так, сідайте, будь ласка, біля мами. Якщо ви запитали батька, то, може, ви дійсно таке щось знали? Давайте будемо з'ясовувати. Цікаво, знаєте що, Марино, чого ви взялися шукати дорослу людину, яка зникла на пару годин? Ніколи такого не було, щоб він не виходив на зв'язок більш ніж 12 але годин. Але ж він вільна людина. Завжди година, півтори, і він передзвонював і казав, я вдома, зі мною все гаразд. Він знав, що я турбуюсь, я постійно дзвоню, я на зв'язку. А чого ви за нього хвилювалися? Тому що він батько моєї дитини. Як часто ви сварилися з Ігорем після розставання? Я не скажу щодня. І сварки не були колосальними, катастрофічними. А через що ви сварилися? Через те, що коли я кудись йшла чи їхала, не казала йому. Ви коли-небудь сварилися в публічних місцях? Ні, ніколи такого не було. Як ніколи не було? Якщо ось тут багато свідків, які на власні очі бачили, ось ми чули, і там опитування інших працівників ринку, які на власні очі бачили, як ви сварилися. Ми ніколи не сварилися на людях. Ну як? Якщо ми хотіли щось обговорити, ми це робили або вдома, або так, щоб ніхто не чув. Так почекайте, будь ласка, тоді звідкіля всі люди на ринку знають, що ви сварилися через гроші? Ну, це ринок, там можна вигадати, що завгодно. Через гроші не сварилися? І стосовно грошей, я з Ігором ніколи не сварилася. Ніколи такого не було, щоб я вимагала гроші. Андрію. Мама, щойно це все чули і... Коли це було? Ну, ось Сергій розповідав, і є факти. Ігор здебільшого лаявся з Надією, але... Так ви чули, що і з Мариною він сварився. В неділю на записі сказали. Я чула запис, в неділю я з Ігорем не сварилася. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому саме вашу родину і вас, зокрема, зараз підозрюють у причетності до вбивства Ігоря? Батька підозрюють, тому що він останній його бачив того вечора. Крім батька, його, виходить, ніхто не бачив. Так. А чому підозрюють мене, навіть не знаю. А кого ще? Брата підозрюють. Так. І татових двох співробітників.
кого саме? Максима та Миколу. А Максим, він для вас хто? Ніхто, чужа людина, батьків співробітник. А ви кумі казали, що це ваш родич? Ні, ні. Казали, що це ваш родич? А чому кума каже, що ви казали, що це ваш родич? Чому ти мені казала, що це ваш родич, який приїхав до вас з Миколаєва? Я тобі такого не казала, Машо. Марина, ти що? Ти в мене вдома сиділа і казала. Ти ще з Ігоря мамою говорила по телефону. Вірно, так, я не казала, що це родич, я казала, що це співробітник. І тітка Лена про це знала. Ти казала родич з Миколаєва. Ти розповіла про ваш конфлікт на ринку, тому що він ніс малого на руках. У Ігоря був конфлікт з Максимом, коли Максим ніс Андрія на руках. І вони з Максимом просто поговорили. Так, і що? Про що? Ігор попросив, щоб Максим більше не брав малого на руки. І жодним чином не торкався дитини. А чому ви дозволили Максимові взяти на руки дитину? Андрій важкий. Він дуже важка що? Дитина. Ігор ревнував до Максима? Так. А чого? Так. Один раз ви зустрілись, у Максима була дитина на руках, і через це почались конфлікти? Так, тільки через так, це? Але... Чи були ще якісь моменти? Ні. Ігор мені постійно казав, щоб я більше не бачив Максима поряд з тобою, і щоб він не торкався дитини. А ви часто були разом з Максимом? Ні, ми не часто були. У вас була симпатія до Максима? Ні. А у нього до вас? Коли він вперше приїхав до нас, він показував свою симпатію. Але я сказала, щоб такого більше не було. У мене є своя сім'я, в мене є чоловік, є діти. Ти мені не цікавий. Скажіть, будь ласка, ви можете взагалі допустити думку, що ваша сім'я могла щось зробити з вашим чоловіком? А чому ви так забили на сполох? Яка думка у вас була, коли ви зрозуміли, що він не відповідає? Коли я востаннє з ним говорила, я по голосу чула, що він випив. Так. І остання моя розмова з ним. Він прийшов, сказав, я вдома, я лягатиму відпочивати. Я мала того вечора взяти Андрія, молодшу дитину. Та приїхати до нього. І ми домовились так, щоб він прийшов з роботи, каже, я ляжу, посплю, ти коли збиратимешся їхати до мене, подзвони декілька разів, щоб я почув телефон. Чи я викличу таксі, чи ти, я тебе зустріну. Було за 27, я почала йому телефонувати, телефон вже було вимкнено. Я набрала рази 4, він вже не відповідав. Телефон вже був вимкнений. Був поза зоною телефон. Може, він спав? І ви не приїхали до нього додому, ні? Я не приїхала. Телефон з'явився в мережі в 20:29. Я набрала в 20:34, телефон вже був вимкнений. А де ваші ключі? Ваш примірник ключів? Я віддала його батькам. Коли? Це було в четвер. А на момент зникнення у вас ключі були? Так. І ви домовились до нього приїхати? Ігор мені сам дав ключі від дому. Так. А чого ж ви не поїхали до нього? Ані в неділю, ані в понеділок зранку. Я в понеділок поїхала, не зранку. Я поїхала в 13:35 до нього додому. Чому, почавши бити на сполох, у неділю? Так. Ви поїхали до його будинку тільки в понеділок? Ну, тому що я ждала його дзвінка. Його телефон було вимкнено. Я зателефонувала його мамі. Тьотю Лєно, я не можу додзвонитися до Ігоря, а вона мені... Він, мабуть, спить після роботи, не турбуй його. Він прокинеться, тобі зателефонує. Давайте запросимо до студії нашого експерта-криміналіста Тетяну Низенко. Добрий вечір. За версією слідства, кримінальній справі, мотив вбивства, який міг бути? Це взагалі дуже дивна ситуація. Я досить не розумію, чому слідство спотворює дійсну інформацію і дійсний стан речей. Перш за все, поліція вказує про те, що було вбито сусідом саме сусіда, а не аж ніяк не зятя. Тестем, скажімо так. Взагалі нічого не йдеться про наявність родинних зв'язків.
Мотив цього злочину вказується як сварка під час спільного розпиття алкогольних напоїв. До яких висновків ви схиляєтеся після свого відрядження? Ой, досить важко щось говорити, хоча б тому, що ще немає остаточного висновку судово-медичного експерта. Єдине, що мені відомо, що причиною смерті стала механічна асфіксія. Ну, тобто людина задихнулася. Але чи задихнулася вона безпосередньо від того, що було відсутнє повітря, чи від того, що до дихальних шляхів потрапив сторонній предмет, мені невідомо. Єдине, що я знаю, що на тілі потерпілого будь-які тілесні ушкодження відсутні. За версією підозрюваних, все відбувалось нібито так, що вони з метою проведення, скажімо так, бесіди і виховного моменту привезли цього чоловіка, скажімо так, свого зятя і родича до лісу, змусили викопати його яму, щоб полякати. Потім сказали йому туди лягти, присипали з тією метою, щоб він нібито міг вибратися сам, але цього чомусь не сталося. Скажіть, будь ласка, з вашого погляду, чи могла бути Марина, якщо не замовницею, то принаймні підбурювати своїх родичів зробити це? Чи пані Надія? Звичайно, помста ображеної жінки могла бути такою, що вона могла попросити родичів своїх, ну, наприклад, зробити фізичне зауваження, скажімо так. Тобто поговорити і спонукати до якихось певних дій. Стосовно того, чи був мотив замовити вбивство у Марини, я сумніваюсь. А от попросити поговорити, вплинути якимось чином, тому що, ну, от Марина і сама каже, що їй невигідно було втрачати єдину людину, яка давала їй кошти. Так чи інакше, ви схиляєтеся все ж таки до думки, що Надія і Марина могли знати про це? Я впевнена, що вони знали про це. Якщо ці жінки досить гарно знають своїх рідних, вони повинні були б це помітити. Можливо, запитали, можливо, не запитали. Але я думаю, що Марина не дарма почала шукати свого чоловіка. Тим цікавішими мають бути результати дослідження на детекторі брехні. Тестування на поліграфі пройшли і Марина, і пані Надія. Я запрошую до студії експерта-поліграфолога Ігорю. Ігорю, давайте з пані Надії почнемо. Як вона поводилася під час тестування? В ході дослідження вона сказала свою позицію щодо того, що вона не знала про це, що не знає, чому вони так вчинили. Говорить про те, що їй невідомі якісь моменти, бо вона не спілкувалася ані з чоловіком, ані з сином, що вона нічого не знає. Скажіть, Ігор, допікав вашій родині? Так. Да. Скажіть, свого чоловіка ви просили розібратися з Ігорем? Ні. Скажіть, того вечора ваша донька була вдома? Да. Насправді все дещо не так. Надія намагається знайти правильне рішення в дуже складній ситуації. Вона до кінця не може на сьогодні також сформувати якусь свою тверду позицію, яка б дозволяла їй відбиватися від якихось певних конкретних питань. Саме тому вона плутається в показах, висловлюючи то одну, то іншу версії. Так, абсолютно вірно. Саме тому, коли ви намагаєтесь деталізувати якісь моменти, які до цього не були продумані, то ви не можете їх з'ясувати, бо повертатися до них вкрай непросто, коли ти не досить добре продумав свою легенду. Щодо Марини? Щодо Марини. На очевидні питання щодо того, а як це ж все сталося, Марина в багатьох моментах протирічить сама собі. Скажіть, ви пам'ятаєте, коли дізнались про те, що Ігор закопаний в лісопосадці? Так. Ігора в лісопосадці закопали через відносини із вами? Ні. Скажіть, кого-небудь налякати Ігора ви просили? Ні. Марина до того моменту, поки їй не розповіли правоохоронці, стверджує, що вона нічого не знала. Це все ж таки є не так. Мені вкрай важко сказати, чи розуміла вона деталі, але вона чітко розуміла причину, чому це сталося, і вона чітко розуміла, хто це зробив.
І ось ці пошуки в інших людях – це було лише замилювання фокусу уваги, не більше. Вона це робила навмисно. На жаль, цей аспект знає тільки Марина. В ході дослідження його не вдалося встановити, тому це завдання вже для правоохоронних органів. Я запитаю у вас, чи знали Надія і Марина перші дні після того, що сталося, що зробили з Ігорем? І чи могли вони його врятувати, тому що, за словами слідства, Ігор під землею дихав ще протягом доби? Я переконаний наступним. Перше, що в них не було до неділі чіткої домовленості між донькою, матір'ю, батьком, сином. В них не було чіткої домовленості, як вони мають покарати Ігоря, чи що вони мають зробити з Ігорем. Угу. Наступне. Після того, коли це сталося, в них, як вони стверджують, не було проговорення того, а що ж сталося. Але при цьому наразі, на сьогодні, як Марина, так і Надія чітко для себе розуміють, що так це зробив їхній чоловік, батько, ну, разом із братом, а для іншої – сином. То мова не йде про замовлення саме такого вчинку? Також варто зазначити, що якби Марина або ж її мати вчасно звернулась до поліції, то, можливо, цієї трагедії б і не сталося. То а через що все ж таки Марино покарали Ігоря? Я не знаю. Ну ви ж усвідомлюєте, що саме ви стали причиною смерті Ігоря. Так, але я нікого не просила з ним таке робити. Я взагалі не просила навіть з ним розмовляти. Машо, ви сьогодні приїхали за справедливістю. Багато чого ви сьогодні з'ясували, і зараз ви не про кінці нашої розмови. Що скажете ви? Я навіть не знаю, що сказати. Я підозрювала, що вони знали, просто я не вірила до кінця. Знаєте, в мене жевріла щонайменша віра в те, що вони все-таки не знали. І сьогодні ви переконалися? Так. Я переконалась в зворотньому. З того, що нам кажуть зараз друзі, можна зробити декілька висновків. По-перше, часто сварилися через гроші і казали всі один одному багато зайвого. Під впливом емоцій, коли наговорили один одному, жінки могли поскаржитися своєму чоловікові, могли поскаржувати своєму батькові, ті на підпитку могли поїхати, з'ясовувати стосунки. І не розрахували свої сили, і гра затягнулася і закінчилася тим, чим вона закінчилася. І тепер справа за слідством – довести причетність затриманих зараз і покарати винних. Це вже справа суду. Бо вважаємо, що країна живе, країна говорить, країна змінюється. Спасибі. До зустрічі. Сподобалось відео? Поставте лайк та залиште коментар. Нові резонансні історії, закон і правда заради справедливості, гострі та соціально важливі теми на YouTube-каналі 1+1 у головному ток-шоу «Говорить вся країна». Підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео. «Говорить вся країна» – прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.